Отже, ти креативник? Що це за термін? Звідки він взагалі виник? Ти творча людина, хаотична тварина, родинне розчарування, фігурка на полиці, іншими словами, це ще називають визнання. Точно відомо тільки одне, план, як раніше, стати найкращим. Нормальна мета, хоч терапевти і кажуть інакше, лишилось, власне, тільки зібратись. Ціль покладена, треба збудувати маршрут, вірогідно, він пройде через нервові зриви, сценарії для кефіру, гіпотези вирвання з ефіру, конфлікти на ґрунті культурних упереджень або нічим не підкріплених наукових тверджень. Ймовірно, ще й на шляху можна збитись, бо голова це не просто похід, а експедиція. Правда, на пошуки не відправлять гвинтокрили поліцію, та ще й не можна лишити себе на перевалі. З полегшенням далі. Зате точно можна дещо знайти. Скарб, кота, олівець, інсайт, муміо, відповідь на питання, навіщо ти і хто, куди йти далі, або в який саме диявол деталі. Дізнаємось, коли прийдемо. Збирай питання, з нас скіли, з тебе бажання. Якщо не боїшся пригод, зустрінемось в сквот.